Ну і також в окупованому Маріуполі зараз продовжують фіксувати рух ворожої військової техніки, зокрема у бік Запоріжжя. Так нині повідомляє радник голови міста Петро Андрющенко. І от за його словами, напередодні також прийшла колона із сотні бронетранспортерів і крім цього поприкордонних із Запорізькою областю, селам Нікопольського та Мангушського районів оселилася велика кількість російських солдатів, яких завезли. Розселяються вони переважно у приміщеннях шкіл.